Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Транспортування українського зерна через Чорне море обговорять сьогодні на засіданні Ради Україна-НАТО, вперше ініційованому Україною. З пропозицією скликати його невідкладно президент України Володимир Зеленський звернувся до Генсека Альянсу після того, як Росія вийшла із зернової угоди і оголосила, що будь-які судна, що йдуть до українських портів, Кремль вважатиме потенційними перевізниками зброї, а країни, під чиїми прапорами вони йдуть, втягнутими у конфлікт. Засідання на рівні послів розпочнеться о 16:00 за Києвом. Тим часом західні політики на різних рівнях обговорять, як відновити експорт українського зерна, щоб вберегти світ від голоду і не дати Росії отримати зиск з її чергового шантажу. Як відновити експорт українського зерна і не допустити голоду на планеті після того, як Росія вийшла із зернової угоди і знову шантажує світ? Це питання нині обмірковують західні політики та посадовці. Британський міністр закордонних справ Джеймс Клеверлі застеріг, Росія після її виходу із зернової угоди може атакувати цивільні судна у Чорному морі. Велика Британія вважає, що Росія може посилити свою кампанію зі знищення українського продовольчого експорту, атакуючи цивільні судна в Чорному морі. Ми будемо висвітлювати цю недобросовісну поведінку на Раді безпеки ООН. Москва має припинити тримати в заручниках світові поставки зерна і повернутися до угоди, вважають у Лондоні. А представниця Сполучених Штатів в ОБСЄ Кетрін Брукер застерегла від традиційної підступності Кремля. Вона повідомила, Вашингтон має інформацію, що росіяни встановили додаткові морські міни на підходах до українських портів і можуть готувати нову провокацію, щоб потім звинуватити Україну. А представник Держдепартаменту США Ведант Пател висловився про можливу реакцію країн, причетних до зернової ініціативи. Втім, що саме мав на увазі, не дуже зрозуміло. У Чорному морі є кораблі з кожного куточка світу, які брали участь в Чорноморській зерновій ініціативі, щоб доставити українське зерно і продукти туди, де їх потребують. Я впевнений, що відповідні країни не відреагують легко, якщо Росія атакує ці кораблі. Тим часом Міжнародний валютний фонд прогнозує, що вихід Росії із зернової угоди призведе до стрибка цін на зерно на 10-15%. Зменшити їх могло б відновлення постачання зерна з України. Над цим міркують в Єврокомісії. Там пропонують, щоб Євросоюз субсидував транспортні видатки на експортування українського зерна суходолом. Оксана Лотоцька, Факти, ACTV, єдині новини.